Привіт всім! Вітаю вас на своєму каналі. В мене накопичились пакуночки. І ось в попередньому подібному відео мені казали, що як взагалі я можу витримати і складати кілька днів посилки з книжками, як мені взагалі терпіння вистачає. Терпіння мені вистачає, не вистачає дітям, не вистачає моїй родині, тому що коли вони бачать ці коробки, які я не відкрила ще, вони мене просто, м'яко кажучи, мотивують швидше знімати відео розпаковки для того, щоб вже потримати самим нові книжки. Так, вони також дуже зацікавлені в тому, що до нас надіслали за останній час. Ну, можливо, це вже за останній тиждень. Ось стільки всього цікавого в мене є. І зараз ми разом подивимось, що там. Почну з некнижкового. У мене у п'ятницю був день народження, і чоловік подарував мені дещо цікаве, дещо класне. Звичайно, я це вже бачила і міряла, а зараз хочу вам показати. Український бренд, називається він Сегмент. У мене є візитівка. Сегмент Clothing. Так, це бренд одягу український. Чому наголошую на тому, що український? Тому що він ще й ось з таким принтом двозначним, для мене тризначним, тому що це Ukrainian Traveler, той український мандрівник, який в мені ще спить, але ми давно вже хочемо і плануємо мандрувати. Поки ми займалися розширенням нашої родини, ми відкладали цю можливість, не знаю, цю мету і мрію багато подорожувати. Ми обов'язково це будемо робити. Розпочинаємо. Так, ми не поїхали на мій день народження кудись за кордон, але я ось отримала таку, не знаю, толстовку, чи як це називається, полувер. Ковтину з принтом. Що час вже показати цій ковтині світ. Ну, а тепер до книжок. Перший пакунок, який я буду розпаковувати, це книга від авторки. І це Вікторія Цибульська, там, де немає тіни. Наскільки я зрозуміла з анонсу, з анотацій, це історія про козаків, виконана у стилі аніме. Тобто тут є ілюстрації, які, на мій погляд, покликані осучаснити нашу історію козацтва і, не знаю, розбудити у підлітках, у дітях більше цікавості до нашого минулого і розказати їм як умога цікавіше. Так? Наступний пакунок, теж знаю від кого, ще в руках не тримала цю книгу. Розповім, як вона до мене потрапила в нашу групу з українського буктюбу. Написала представниця видавництва і запропонувала блогерам, тому хто зголоситься, книгу до прочитання і на огляд. Я, звичайно, погодилась. Я не могла не погодитись. Це перший переклад українською, перше видання, наскільки відомо, наскільки повідомляє видавництво навіть на сторінці, яка присвячена виходу цієї книги. Це класика фантастики всесвітньої, цього яскравий книга і твір, яскравий представник фантастичного світу. Це Семюель Ділейні «Вавилон 17». Книга ось так виглядає. Має кольорові ілюстрації. Вона, на перший погляд, скільки я можу бачити, вона дуже-дуже якісно виконана. Ще якась картка додаткова. Не знаю, хто це, але зоряна капітанка, мабуть, це одна з героїнь, одна з характерів цієї книги. Так, карток начебто більше немає.
Тільки ця, тобто її, мабуть, пропонується використовувати як закладинку для цієї книжки. Отже, мій улюблений жанр – це фантастика, і книгу буду читати із задоволенням. Думаю, як завжди, продовжую знайомитись з класикою. Наступний пакунок ось так виглядає. І це якийсь сюрприз від інтернет-книгарні Якабу. Подружилися ми з цією інтернет-книгарнею, і ось вони надіслали до свого свята. Наскільки я вже зрозуміла з тих відео, які робили книжкові блогери в Інстаграмі, переважно, як вони розпаковують ці подарунки-сюрпризи від Якабу. Отже, 15-річчя Якабу, і вони роблять ось такий подарунок для блогерів. Кожному надіслали якусь свою книгу, різні книжки. Тобто я вже знаю, що це книжка, але я не знаю досі, що це за книга. І ніхто, окрім Якабу, досі не знає цього. Ось так я розпакувала її. Ось так коробка виглядає в нас. Та-да-да-да. Ще одне пакування. Зберігається ще таємниця. Так, я ще не можу розібрати, дивлюсь в екран. Не знаю, що це за книга. Це щось Якабу Паблішинг. Шпаргалка для батьків. Книга просто супер тематична. Вона саме для мене. Так, науковий підхід до виховання від народження до садка. Та-дам! Якабу перейнялося, мабуть, моїм досвідом останніх точно 3 місяців після народження моєї донечки. Не розуміють, що для мене дуже актуальна ця тема також. І що як найліпше пасує для мого періоду життя зараз, як додаткова інформація і щось нове, щось передове, те, що виникало, мабуть, останніми роками, чого я не знаю, у вихованні дітей. І мені ця книга точно буде цікава, тому що в ній буде цікава інформація для мене. Дивимось далі. Гульбану цього місяця наша книгарня святкує 15-річчя. В цей особливий момент хочемо подякувати всім важливим для нас людям. Вдячні вам за те, що розповідаєте світу про книжки, зацікавлюєте людей читанням і неймовірно надихаєте всіх довкола. Так приємно, так тепло і взагалі так особисто. Ну, сподіваюся, ви теж прониклися цією миттю, такою класною, взагалі, такою емоційною для мене. Дякую, Якабу. І найбільший пакунок на сьогодні, який ось до мене дістався від видавництва Віват. Так, я майже відкрила. Ба-бам! Так. Ой, супер. Я бачу, що книжок дуже багато, і це те, що я замовляла, те, що я хотіла у Віват останнім часом, новиночки і те, що діти чекають. Отже, перша книга – це програмування для дітей. Створюємо сайт, проєктуємо гру, пишемо програму. Останнім часом ми про це говоримо, особливо зі старшим сином Миколаєм. Розповідаємо взагалі, чому все працює, і працює саме так у комп'ютері або у смартфоні, у планшеті. Виявляється, діти не надто собі уявляють,
з чого все почалося і чому це настільки захопливо зараз. Тому що вони вважають, що так було завжди. Завжди були ці програми, додатки, вони начебто беруться не звідки. Ну, принаймні, вони аж так глибоко у своєму ранньому дитячому віці не замислюються над тим, що це взагалі таке. Я маю технічну освіту, я почала програмувати ще у школі і в університеті вивчала, це взагалі робототехніку вивчала в університеті, тому розумію, з чого це все складається, як примушуємо ми комп'ютери, процесори і роботів в кінцевому результаті працювати, що це взагалі робить за нас програма, так, це машинна мова. Що це таке? Як це все має відбуватися? Як самому створювати, як креативити, так? З комп'ютером? Книга просто безцінна, я вважаю. Особливо зараз вона нам буде дуже, дуже актуальна. За підтримки Young Rewire State, Всесвітнього товариства програмістів віком до 18 років. Програмування, HTML, CSS, JavaScript, майстерний гід із програмування для початківців. І з ним ти створиш власний сайт, прикладну програму та гру, розів'єш реальні навички майбутнього програміста. Ще одна книга для батьків. Для батьків дітей від 3 до 23 років. Зробіть із дитини фінансового генія, навіть якщо ви не один із них. Просто золоті слова, дуже влучна назва для книги, тому що, так, дійсно, себе не вважаю фінансовим генієм, навпаки, намагаюся подолати цю фінансову безграмотність. І дуже хочу навчити дітей, показати дітям, як важливо правильно, розумно ставитись до грошей, до своєї фінансової незалежності, наскільки це важливо. І впевнена на 100%, що в майбутньому виживуть лише ті, хто вміють грамотно поводитись з грошима, з фінансами. І це ще одна книга про те, як допомогти дітям краще в цій темі розумітися. Обов'язково зроблю і огляд на цю книгу, і в мене є задум є зібрати ось ці книги з того, як говорити з дітьми про гроші, як навчати їх фінансової грамотності в один такий спільний огляд. Думаю, що це буде цікаво, точно, особливо батькам. Едже Темел Куран. Як втратити країну? 7 кроків від демократії до диктатури. З анотації на сайті мені впало в око, що ця книга настільки актуальна Україні, але ще вона і актуальна всьому світу. І авторка саме і бере цю проблематику в розрізі всього світу. Не знаю, можливо, мені ця книга потрібна для того, щоб не почуватися настільки самотніми в наших оцих карколомних змінах, які відбуваються в країні, в тому, що відбувається у політичному житті країни, в першу чергу, і те, що відбувається в головах наших співгромадян. Книга актуальна на політичні теми. Ще одна книга, наскільки мені відомо, це книга підліткова або Young Adult, молоді дорослі. І це українська письменниця Наталія Довгопол. І це книга-перепустка у світ гостросюжетних пригод, шпигунських місій і небезпечних мандрів. Та кожен день це випробування на сміливість і силу духу.
А здатність працювати в команді є чи не єдиним шансом на спасіння. Чому я замовила цю книгу? Тому що вже бачила позитивні відгуки. Саме батьки писали від імені своїх дітей, говорила про те, що діти з задоволенням читають і просто гортають сторінку за сторінкою, швидко читають і хочуть продовження. Мене це заінтригувало, теж хочу дізнатися, про що ж Наталія Довгопол пише у своїй книжці. І остання книга, але вона не менш цікава. Розпакую навіть з вами ось так її. Це англійська для дорослих. English is not easy. Авторка Люсі Гутьєрес. Ті, хто не перший раз зайшли на мій канал, знають, що я вивчаю мову, знаходжусь в цьому постійному процесі самовдосконалення у вивченні англійської мови. І книга про те, як вивчати англійську, як покращити ось ці свої результати, для мене дуже актуальна. Дуже інтригує ось ця позначка 18+. Що ж тут такого може бути, що ми тільки дорослі можемо цю книгу брати і читати, але я думаю, можливо, це пов'язано з тим, що вона побудована як в такому зручному форматі, щоб було зручно саме тим, кому за 18. Або тут є щось таке ось не для дитячих вух і очей. Круто. Книга виконана, не знаю, як цей формат називається взагалі, інфографіки або графічного роману, але це коміксами теж важко назвати. Ось така дуже, мабуть, популярна або новаторська спроба подати матеріал щодо англійської мови. Сподіваюся, що вона мені допоможе. Ну що ж, ось такі книги і ось такий світшот, як мені вже підказав чоловік, в мене тепер з'явилося за останній тиждень. Сподіваюся, вам було цікаво. Слідкуйте обов'язково за оновленнями на моєму каналі, за новими відео. Обов'язково будуть огляди на всі ці книжки, як завжди. Дякую, оцінюйте це відео, залишайтесь, далі буде ще цікавіше.